Слово – це зброя, а книги – арсенал. Під таким девізом франківець Артур Прокіпчук дає почитати свої книги всім охочим, а натомість просить зробити донат захисникам України. Як виникла ідея та чи успішна вона, у волонтера дізнавалася Ірина Некорович. Книжку потрібно читати, вона не має припадати пилюкою в шафі, переконаний архітектор і волонтер Артур Прокіпчук. Саме тому своїми виданнями ділиться вже вдруге, а за виручені кошти чоловік купує амуніцію і техніку друзям, які нині воюють на фронті. Гроші все рівно якісь збираються, скидаються, донатяться. Ось, а тут якийсь такий, скажімо, приємний бонус. Ну, тобто, ще є можливість взяти почитати книжку. А ще каже, таким чином можна не лише збагатитися новими знаннями, а й пришвидшити перемогу України. Можна, в тилу взяти безпосередню участь у війні там. Далі Артур показує книжки, завдяки яким збирається вже найближчим часом допомогти Івано-Франківському полку під назвою «Сафарі». Сподіваюся, що ця поличка ближчим часом буде пуста і, власне, донати ті, які прийдуть з акції, полетять на хлопцям на передову і на ті потреби, які треба. Охоче почитати нові книги і допомогти військовим є, як от мешканка Івано-Франківська Василина. Для себе дівчина обрала книгу Бориса Джонсона «Фактор Черчилля». Згадує, задум волонтера сподобався їй одразу. Найперше, на що звернула увагу, це назва акції «Вертура», про те, що слово «зброя», а книги – це арсенал. Насправді важко піддати сумніву цю тезу, тому що одним з численних злочинів, які вчиняють росіяни на тимчасово окупованих територіях України, є знищення, власне, нашого слова, нашої думки. Ворог, переконана Василина, усвідомлює силу слова та мови у формуванні майбутніх поколінь, тому і знищує все українське. Що мені ще дуже імпонує всі акції, це те, що цей девіз про слово «зброя як книга арсеналу», він співвідноситься і в прямому, і в приносному розумінні, тому що, зрештою, виручені кошти за книжки, вони підуть на поповнення арсеналу бійців Збройних сил України, які працюватимуть по позиціях росіян. Артур Прокіпчук запевняє, у його бібліотеці знайдеться книга для кожного і на будь-який смак. Книжка – це як, для мене, як музика. Тобто настрій такий – читаю одну, настрій інший – читаю інше. Свою літературу Артур виставляє у соціальній мережі, а віддає тому, хто запропонує найбільший донат у коментарях. Книгу чоловік позичає на 2 тижні, а далі її потрібно повернути, аби вона продовжила свій волонтерський шлях.